Сьогодні рівно 4 роки, як стався теракт у Маріуполі. 24 січня 2015 року вперше обстріляли блокпости Збройних сил України і житловий мікрорайон Східний. Першими потрапили під вогонь мирні жителі. Місто було обстріляне бойовиками з установок «Град» та «Ураган». Того дня загинуло 30 мирних жителів, ще 128 поранено, серед них діти. Після 3 років розслідування у травні 2018 року Службі безпеки України заявили, що цей злочин скоїли не терористи з самопроголошених республік, а саме російські війська. Було встановлено та віддокументовано, що зазначений злочин було вчинено кадровими російськими військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, цей терористичний акт здійснено за допомогою 2 штатних реактивних дивізіонів Збройних сил Російської Федерації. Снаряди розривалися між школами та ринками поряд з жилими будинками. Після цієї страшної трагедії люди дуже швидко почали виїжджати з міста. В пам'ять про трагедію восени 2018 року в Маріуполі на 15-поверховому будинку художник Олександр Корбан створив мурал. На ньому зображена дівчинка Мілана. Вона в той день під час обстрілу втратила матір. Винні в трагедії досі не затримані і не покарані.